Волонтер Олексій щодня протягом 3 місяців їздить до рідного Гуляйполя. Туди везе гуманітарну допомогу, звідти людей до обласного центру. Побросали все, відкривали, відв'язували коров, випускали свиней, всіх животних, курей. Нинішній супутник Олексія, гуляйпільський слідчий Анатолій Якушев, розповідає дорогою. 3 тижні не був у рідному місті. Зараз їде туди на 1 добу по господарських справах. Закривати розбиті вікна, балкони, допомогти знайомим по просьбам, подивитися на їхнє жилье, теж позакривати. У Гуляйполі, яке з 5 березня щодня обстрілюють російські військові, залишилось менше чверті людей. До початку бойових дій їх було 16 тисяч. З 400 медиків у міській лікарні працюють 65, розповіла лікарка Мирослава Зінченко. Працюється складно, тому що кожну хвилину можемо чекати обстрілу. Працюємо без електрики, темно, але надаємо допомогу. Чи вийдемо на вулицю, подивимося, оглянемо хворого, як можливо. По гуманітарній допомозі доставляються медикаменти, видаються безкоштовно людям. Продукти деякі доставляються, теж видаються безкоштовно. У підвалі лікарні понад 3 місяці живуть місцеві. У нас не один підвал. І 8 чоловік, і 4 чоловіка є. І сусіди так само по підвалу. Ну, у мене підвал маленький, вдома ми не знаходимося, а тут більше підвалу ми знаходимося. Я бачила, що у вас тут є світло. Так, світло. Це трошки дає світло по генератору, бо так темно. Бігаємо додому, подивимося, чи хату не розтовкло, курямка, чи тим собачкам дамо їсти, котам. Разом із волонтерами приїхала до Гуляйполя відвідати родичів місцева жителька Валентина. Зворотньою дорогою до Запоріжжя, каже, залишає рідне місто з важким серцем. У мене залишився чоловік, дочка є, зять. Вони всі у Гуляйполі? Так, в Гуляйполі. Що вони розповідають? Що їм дуже страшно і важко дуже. А що робити? Гуляйпільці не скоро повернуться до своїх домівок, каже Олексій. Якщо ми раніше виїжджали на тиждень, 2-3, і люди з собою брали тільки одяг, то на даний момент вже вивозяться такі речі домашнього використання, як холодильники, телевізори. Тобто це свідчить, що люди вже міняють свою думку про перебування в іншому місці, тобто в Запоріжжі, у моєму случаї. І вони вже більш-менш обживаються на довгий період. Щоразу, коли Олексій приїздить до рідного міста, бачить у ньому нові руйнування. Це все одно, що дивиться, як близька людина умирає, і ти за цим спостерігаєш на протязі 3 уже місяців. Кожен день щось. Я ніколи не думав, що це так все больно, це все бачить, коли на твоїх очах руйнується рідне місто, яке є моєю родиною, де я родився і прожив все своє життя. Завтра Олексій знову поїде до Гуляйполя вивозити людей. Каже, місцеві продовжують виїжджати. Щодня близько 30, адже обстріли продовжуються і дотепер. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.